Це селище Крилівка Якимівського району. Сюди щороку приїздить із 1,5 мільйона туристів, каже селищний голова Іван Малєєв. Цього року тут очікують, що бажаючих відпочити буде в рази більше. Ми чекаємо великий наплив. Ми очікуємо великий наплив. У нас понад 500 баз відпочинку. Близько 70% активно готуються приймати туристів 1 червня. Усі вони запасаються дезінфікуючими засобами, засобами індивідуального захисту, маски, рукавички. Багато баз закупили кварцові лампи, розпилювачі. Чому керівники баз зацікавлені в дезінфекції? Тому що, якщо раптом щось трапиться, базу закриють і сезон пропаде. А в цьому ніхто не зацікавлений. До того ж, бюджет селища залежить від курортного сезону. Більше місяця на базі відпочинку Анатолія Фурмана тривають підготовчі роботи до старту сезону 2020. Власник комплексу каже, значних змін туристи не відчують. А ось персоналу роботи додасться. Ми завжди проводимо дезінфекцію після виселення людей з номерів. Буде певна пауза перед тим, як ми заселятимемо інших людей. У нас є кварцові лампи. І в їдальні ми їх використовували навіть до карантину. Дезінфікуватимемо і холи корпусів та територію. Окремо в нас є корпус на випадок ізоляції людей із симптомами недуги. Зміниться підхід на базі і до харчування туристів. Ось тут планується встановити захисний екран. Ось тут лінія роздачі. Повністю тут будуть встановлені захисні екрани, аби люди не контактували з їжею. У нас видача буде лише співробітниками, без контакту відпочиваючих із продуктами харчування. Від шведської лінії відмовились і на ось цій базі відпочинку. Директор Сергій Мерцалов розповів, це дозволить уникнути черг та зберегти безпечну дистанцію під час прийому їжі. Увесь персонал бази має перебувати у захисних масках, екранах та рукавичках. А туристів адміністрація проситиме надягати маски у приміщенні, у тому ж ресторані чи барі. Однозначно, в цьому році ми будемо працювати в асоціації з законодавчою базою. Звісно, ми працюватимемо згідно законодавчої бази і будемо орієнтуватися на ті вимоги, котрі ще будуть прийняті. Ми плануємо, наприклад, шезлонги обробляти десь засобами та клеїти відповідну стрічку, аби гості знали, цей шезлонг можна використовувати. Він безпечний. У басейнах ми збільшимо кількість хлору у воді. При заїзді на базу у відпочивальників жодних довідок вимагати не будуть. Проведуть лише температурний скринінг. Обов'язково замір температури. Обов'язково вимірюємо температуру. Якщо вона зависока, то ми відмовимо у заселенні. Після від'їзду гостей номер добу будуть дезінфікувати і лише потім заселяти інших людей. Незважаючи на карантин, туристи продовжують бронювати місця. Сьогодні бази відпочинку в більшості. Зараз більшість баз відпочинку побоюються брати передплату, яку також направляють на підготовку бази. Все через незрозумілу ситуацію, як довго триватиме карантин. Наші гості бронювали номери, ще починаючи з жовтня минулого року. Дзвінків чимало. Питають, чи будемо працювати. Найдешевші номери вже заброньовані. Ті, хто відмовився від відпочинку цього року, гроші ми повертали. Відкриють свої двері для маленьких відпочивальників і дитячі оздоровчі табори. Директорка одного із них розповідає, цього року дати першої зміни змістили через карантин. Сезон в них почнеться із 12 червня. Очікують, як і минулоріч, 1500 дітей за зміну із усіх куточків країни. Умови заселення та проживання не змінилися. На території планують проводити спортивно-розважальні заходи. Звісно ж, це будуть справки, які є і завжди. Звісно, це температурний скринінг під час заселення. Звісно, це довідки, які були і раніше. Але цього сезону ми обов'язково перевірятимемо довідки у супроводжуючих, які транспортують дітей до нас. Однозначно, цього року не дозволено відвідувати батькам дітей під час зміни. На території табору нам простіше уберегти дітей. Стороннім на територію вхід буде заборонено. Також посилили штат медпрацівників. Можливо, запросимо лікаря-епідеміолога. Чи дотримуються бази відпочинку карантинних рекомендацій, перевірятиме спеціально створена комісія до старту сезону. В цю комісію входять всі відповідальні. У цю комісію входять представники ДСНС, санітарної служби, Держпродспоживслужби і селищної ради. І саме ця комісія розглядає питання підготовки баз до курортного сезону. Остаточне рішення, чи розпочнеться курортний сезон вчасно та яким він буде цього року, вирішить уряд, зазначає Іван Малєєв. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.